першу звільнену від окупації територію. Далі буде жорстка зачистка, і на вибори 15-го року вони підготуються по повній програмі, як в Росії чи Білорусі. Тому мінімальне завдання – це зараз втримати цей плацдарм. Але, знаєте, в математиці є такі поняття, як необхідна умова і достатня умова. Утримати Майдан – це мінімальна необхідна умова, але вона не є достатньою. Тобто просто якщо стоятимемо, ми цей режим не перестоїмо. І от далі треба шукати шляхи. Ну, особисто, те, що особисто я вважаю доцільним, це почати зараз збір 3 мільйонів підписів за проведення референдуму про дострокові перевибори президента, парламенту та за повернення Конституції 4-го року. Але ми знаємо, що комуністи нещодавно вже провели цей збір підписів, вони зібрали 3 мільйони підписів за проведення референдуму, і там були якісь питання до технічних якихось зборів, і ці підписи ніхто не врахував. Скажи, будь ласка, ти не думаєш, що нас буде очікувати така сама доля? Думаю, що навіть не така. Я гадаю, що нам з самого початку навіть не зареєструють ініціативну групу. Не кажучи вже потім про визнання підписів. Шановні друзі, чи ви чуєте нас? Ну, скажіть в чаті, напишіть, будь ласка. Дуже дякую вам за запитання. Це принципове запитання, на яке ми маємо відповісти одразу. А нам що, потрібне визнання оцієї їхньої ЦВК? А вибачте, для чого? Референдум є механізмом, от власне це одна з помилок, які постійно люди роблять, що якщо неможливо провести референдум в точності по букві оцього їхнього регіональського закону, значить його не можна провести взагалі. Люди, трошки ширше мислимо. В чому сенс референдуму як механізму? В тому, щоб більшість населення, більшість народу показали своє волевиявлення, а не в тому, щоб якийсь бюрократ це визнав чи не визнав. Якщо ми реально зберемо 3 мільйони, це означає, що значить, народ хоче провести референдум. Визнає це ЦВК чи ні, це проблема ЦВК, а не народу. Якщо ЦВК не визнає, значить ми маємо провести цей референдум самі. І якщо на нього прийде достатня кількість виборців, оце і буде фактом його легітимізації, а не визнання його цим режимом. Нагадаю прецеденти. Взагалі-то українська РСР виходила із Радянського Союзу аж ніяк не по букві союзного законодавства. Ви про це ніколи не задумувалися? Що якби ми тоді дотримували букву закону, у нас просто не було б незалежної країни. Косово проводило свій референдум аж ніяк не по законах Республіки Сербської. Але важливий був факт участі людей в цьому референдумі. Я хочу сказати, що, наприклад, коли це був вихід з радянської України, то на чолі всього процесу був майбутній президент цієї країни, який унаслідував від радянської епохи свій трон, так би мовити, і там, чесно кажучи, зрозуміло, чому це відбулося, тому що воля йшла зверху, і це було, і воля йшла знизу, і вони збігалися. Може, ти розкажеш трошки більше про досвід Косова? Ну, я тоді краще назву навіть не Косово, а те, в чому мені особисто випало брати участь. От в цей понеділок, 13 січня, як і щороку 13 січня, Литовська Республіка буде визначати День Свободи. Це день пам'яті людей, які тоді загинули при обороні Вільнюса від радянської агресії в 91-му році. Так от, Литовська Республіка проводила свій референдум за незалежність, референдум 9 березня 91-го року, в умовах радянської саме військової окупації. В них стояли на вулицях танки, в них було введено комендантську годину, і, звичайно, радянська влада не визнавала цей референдум, але вони явочним порядком його провели. І для всього світу це стало, і навіть для того ж Горбачова в Кремлі, це стало сигналом, що да, дійсно все населення Литви бажає незалежності, і з тим треба рахуватися. Я перепрошую, знову ж таки, для Горбачова в Кремлі. Горбачов – це теж не Янукович. Можливо, є якісь прецеденти, де був на чолі такий Януковича подібний президент, і референдум щось дав? Ну, тоді вже Косово. Вони проводили референдум взагалі в умовах війни.
Ну, але знову ж таки, ви кажете, Горбачов не Янукович. По людських рейсах так, а зате ресурс в них був на порядок більше, ніж люди. Не переоцінюйте силовий ресурс цього режиму. Та згадайте 11 грудня, де вони всі свої сили стягнули, щоб від нас обороняти один урядовий квартал. Не порівнюйте це з Радянською імперією, яка мала величезну військову силу і реально контролювала територію. Банда гопників і 70-річний радянський режим – це трошки неспівставні величини. А, скажи, будь ласка, є така ж думка, що на Майдані дуже багато співробітників спецслужб. Нібито біля кожної бочки є прямо такий тіхар, і він веде такий відеозапис, у нього прямо в лобі вмонтована камера. Що ти можеш сказати з цього приводу? Ну, по-перше, нема в них стільки тіхарей, нема в них бюджету на стільки тіхарей і на стільки камер. А по-друге, а наше це їм? Нас точно хтось пише. Ні, так от як тільки це, так а наше це їм? Ми самі себе пишемо, ми самі себе постимо на ютубах, фейсбуках, ми самі себе стільки знімаємо, що навряд чи в них вистачить співробітників обробляти і відзняти нами матеріали. Ні, ну, звісно, що якась оперативна зйомка ведеться, зокрема, на всіх наших пікетах. От коли ми пікетуємо будь-які суди, будь-які їхні там, якісь там, звичайно, що оперзйомка ведеться, це їхні правила. А тут на Майдані, можливо, теж хтось із тих, що знімає, дійсно їхні, але набагато більше наших. Ну і що? А ми тут що, робимо щось таке секретне, що треба приховувати? Ні, не робимо. Більше того, я особисто сподіваюся, що ці люди, які ночують біля цих бочок, поруч з цими патріотично підкованими чуваками, вони мають кожної години співати гімн, вони слухають ці молитви, вони розмовляють з людьми приблизно свого віку, які переконані в тому, що які готові віддати життя за Україну. І я так тихенько для себе сподіваюся, що навіть оцей тіхар, він піддається перевихованню під цим спільним полем. Ну, дай Боже, щоб ви були праві. Я б це не переоцінював. Одна справа солдатик-срочник, який дійсно, ну, якого послали відстоювати чужі інтереси, і його можна і треба переконувати. Друга справа – професіонали, які свідомо лишились на службі цього режиму. Мені здається, що не варто сподіватися, що в потрібний момент вони перейдуть на наш бік. Але коли нас буде достатньо багато, ми будемо достатньо рішучі, вони просто від нас тікатимуть, як це було, щоб далеко не ходити 11 грудня. Тобто, Женя, ти бачиш справу Майдана, так скажемо, більш оптимістично, так? Чи який, на твою думку, зараз стан Майдану взагалі? Куди все йде? Стан Майдану я б охарактеризував як точку бифуркації. Ми зависли в патовій ситуації, коли на даний момент рівно 50 на 50, хто переможе, ми або режим. Тобто зараз якраз зараз є певна рівновага, яка встановилась власне 11-14 грудня. Ми відбили свої 2 квадратних кілометри свободи, ми звільнили перший шмат землі від окупації, але на цьому ми зупинились. І вони більш-менш відновили контроль над більшою частиною решти території в мільйонах квадратних кілометрів. Зараз ситуація дуже хитка для обох сторін. Якщо ми зараз зділлємось, ну що ж, вони вже дуже чітко продемонстрували, що тоді з нами буде. Якщо ми навпаки з цього плацдарму не пізніше кінця січня перейдемо в наступ, ну один з варіантів наступу, який я бачу, це власне референдум, можливо, є інші сценарії, треба розглядати. Але факт той, що просто стояти не вийде. Тактика бджоліних гукусів, знову ж таки, це прекрасно. І люди, які це роблять, просто великі-великі молодці. Але це необхідно, але недостатньо. Тобто це те, що їх дуже дратує і допомагає нам вистояти зараз, поки ми шукаємо план подальших дій. Мені здається, така королева цих блошиних укусів, може, і блошиних укусів, це ця акція «Проща у Межигір'ї», це похід до цієї криниці, коли на кожного прочанина по автобусу «Беркуту». І я вважаю, що така акція, якби вона розповсюдилася по всій Україні, просто-напросто влада все награбована, витратила би на фінансування і преміальні для цих беркутівців, які мали новорічну ніч зустрічати на морозі, які охороняли 7-метровий паркан у Межигір'ї. Мені здається, що акція ця гарна. Ні, акція просто прекрасна, жодних заперечень. Акція просто прекрасна, але ж кажу, це речі необхідні, але недостатні. Тобто все ж таки має бути якийсь фронтальний наступ. Якщо не готові до референдуму, ну,
Хоча знову ж таки, за час, поки зберемо 3 мільйони, фактично сформуються і майбутні виборчі комісії з тих людей, які будуть збирати підписи. І фактично агітаційна кампанія вже пішла. Якщо не референдум, ну, чесно кажучи, зараз вже не бачу. 11-14 грудня можна було простіше обійтися. Можна було просто сформувати перехідний уряд і привести його до влади. Ну, цей шанс вже втрачений, ми вертаємось назад, дивимося вперед. Добре, якщо дивитися вперед, ми сьогодні вже двічі з двома гостями я розмовляла про такий спосіб, відкритий спосіб голосування. Тобто, коли людина відкрито віддає свій голос за якусь політичну силу, а не так, як зараз ми таємне таке голосування, ніхто не бачить, хто за кого проголосував. Як ти вважаєш, така практика потрібна, чи вона більш погана, чим гарна? Я б сказав, що це ті дуже приємні фантазії, які виникають у нас тут, всередині Майдану, в такому хорошому товаристві. Виїдуть на 10 кілометрів за межі Києва, і будь-які ілюзії ще до цього відпадуть. Ти вважаєш, що людина, яка не має підтримки Майдану, вона побоїться відкрито висловити свою волю? Саме так. Не побоїться там 1-2-5% саме от, ну, скажімо так, в хорошому сенсі нарваних. А більшість залякають. Не забувайте, що нас і реально підтримує все ж таки не 100% режиму, не 100% населення. Є і ті, хто режим реально підтримує, і ті, кому просто байдуже, і цих людей теж мільйони насправді. А більшість цілком можна залякати. Згадайте бюджетників, які зганяли на антимайдан. Який відсоток з них їхав туди щиро і добровільно? Ну, може 10, це в кращому разі. Але ж всі решта нічого не дзявкнули, а мовчки пішли. В них, до речі, в них була така серйозна ситуація, їх пофамільно організована, їм персонально, їм... Так само не зроблять. Ну, я вважаю, що просто для того, щоб залякати кожного громадянина в кожній квартирі, треба набагато більше сил, ніж залякати кожного бюджетника. Ну, бюджетники – це не якась інша нація, як якраз... Як показує приклад Радянського Союзу, нацистської Німеччини, насправді достатньо фізично знищити або посадити дуже невеликий відсоток найбільш нарваних, і далі страх поширюється лавиноподібно. Далі страх поширюється по ланцюжку. Але так само по ланцюжку поширюється і свобода. От зараз від цих 2 квадратних кілометрів оцей вірус позбавлення від страху піти може. Якщо нас тут роздушать, так само по ланцюжку піде вірус страху. Це треба розуміти. Це і одне, і друге – це суспільні процеси, які відбувалися завжди і всюди. Насправді, все ж таки, активна частина суспільства в будь-якому суспільстві – це 5, ну, в ідеальному випадку 10%. Всі решта орієнтуються на ці 5 чи 10. Тобто 5-10%. Я чула цифру в 16%, що якщо в якомусь... Щось надто точна якась цифра, саме 16. Все-таки йдеться про порядок величини. Тобто є певна критична маса, яка в суспільстві має стати, як це називається, невдоволеною, і тоді все суспільство зміниться. І ти вважаєш, що достатньо існування Майдану? Ні, недостатньо. Необхідно, але недостатньо, підкреслюю. Це необхідний початок. Але якщо ми так на ньому і зупинимось, то далі цього початку не піде. Ну, і зрозумійте, оця рівновага, яка існує зараз, вона довго тривати не може. Ми або переходимо в наступ, або зливаємось. Ну, оця патова ситуація, вона протримається, ну, хай місяць. Ну, позиція там каже про якби ось січневі якісь дії, а потім про весневий наступ, там Луценко часто говорив. Ну, як тобі цей план? Ну, терміни мені подобаються, а власне плану наступу я в опозиції поки що не побачив. Я хочу його побачити. От ми носимо з ідеєю референдума як, скажімо, єдиного способу легітимної зміни цієї влади. Ще раз підкреслюю, легітимність – це не обов'язкове дотримання букви закону в деталях. Це не дотримання бюрократичної процедури. Легітимність – це чітка процедура, яка покаже, що саме більшість народу України вважає так-то, так-то, так-то. Так от, якщо опозиція запропонує інший шлях, як це зробити легітимно, без проблем. Якщо вони знають шляхи простіше за референдум, чесно кажучи, я буду тільки
тільки радий. Я уявляю, наскільки величезний обсяг роботи організація національного референдуму. Навіть зібрати 3 мільйони підписів – це вже задачка. Ну, але задачка зараз цілком виконувана. В нас тільки в акціях брали участь порядка 2 мільйонів людей сумарно по Україні. Але провести голосування по всій країні самим, без ЦВК, в умовах протидії влади, да, це величезна складна задача. Якщо опозиція знає простіший шлях, прекрасно. Ну, чесно кажучи, я просто поки в них не побачив ніякого шляху. Бджолині укуси – це чудово, але це не призводить до зміни режиму. Ну, ще там вже на закінчення питання з київською владою. Якось таке міжвладдя і виконуючі обов'язки, незрозуміле відношення, якби, що далі в Києві? Ну, знову ж таки, тут питання до нашої опозиції. Мені здається, що кияни, от як громада, київська громада, давно вже дозріла до того, щоб самим прийняти рішення. Ну, дійсно, в нас, дивіться, яка ситуація не склалася. В нас немає мера. Взагалі просто нема. І в нас є Київрада, в якої, як тут нас народ жартує, вийшов термін гідності. От, насправді в нас дійсно нелегітимна Київрада, яка давно вже відбула своє. В цих умовах не призначає нам влада законні, чергові, підкреслюю, це навіть не позачергові, законні чергові вибори. Ну так давайте проведемо їх самі. Я гадаю, що якраз київська громада вже точно до цього дозріла. Це все ж таки не масштаб всієї країни. Ми можемо провести репетицію національного референдуму, можемо оголосити тут на Майдані початок виборчої кампанії, за 60-денний термін сформувати виборчі комісії, поставити намети для голосування по всіх районах міста Києва і обрати собі законну столичну владу. А між іншим, це буде непоганий перший крок для зміни влади в країні в цілому. Хто ще вчив по совєтських підручниках історію, добре знає, чим закінчилось протистояння між Петроградським городським советом і Державною думою всія Росії. Той, хто має владу в столиці, той має серйозний крок до влади в країні силово. Питання, чи наша опозиція буде здатна не пересваритись на цих виборах. Виставити єдиного кандидата в мери, вибачте на слово, не сратись по округах, не обливати одне одного брудом. Якщо здатна, то значить і країну їм десь якось довірити можна. Дякую, я вважаю, це була чудова розмова. Думаю, що ще поговоримо. Дякую вам. І я, і мої однодумці, ми готові до подальшої дискусії. І навпаки, буде дуже добре її продовжити, коли, наприклад, хтось в чаті напише якісь заперечення. Я думаю, що є про що говорити. Я думаю, що під час наступного ефіру ти зможеш всі ці заперечення розкидати. І дуже приємно бачити таких енергійних борців за свободу на Майдані. Дякую тобі, Женя. Як казав покійний Шаміль Басаєв, іншаллах, працювати будемо слушати, да? Прапор несли, ми маємо стояти, і нас не здолати.
огонь. Ми будем стояти і нас не столати, наш прапор свободи у нас вогонь. Не можна натерпіти бандитів при владі, з колін піднімаємось, щоб нечисть прибрати. Ми маємо жити в своїй Україні, а не за кордонами щастя шукати. Ми маємо стояти і нас не здолати, допоки ми разом і серці вогонь. Ми будем стояти і нас не відняти, наш прапор свободи з гарячих долонь. Ми маємо стояти і нас не здолати, допоки ми разом і в серці вогонь. Ми будем стояти і нас не відняти, наш прапор свободи з гарячих долонь. Всі сили свої за майбутнє вітаємо, хай садом вишневим розквітне земля, бо вся Україна єдина родина, бо вся Україна єдина сім'я. Маємо стояти і нас не здолати, допоки ми разом і в серці вогонь. Ми будем стояти і в нас не відняти, наш прапор свободи з гарячих долонь. Маємо стояти і нас не здолати, допоки ми разом і в серці вогонь. Ми будем стояти і в нас не відняти, наш прапор свободи з гарячих долонь. Ну, це була така пісня «Заклик», а тепер пісня, яка народилась відразу на другий день після того, що відбулося на Майдані, коли прийшли наші студенти. І це саме тому, те, чому ми зібралися тут на Майдані. Дійшло терпіння у народу до кипіння. Він хоче жити, а не в рабстві існувати. І на своїй землі батьківській у вільній праці щастя будувати. І вийшли на Майдан наші студенти для того, щоб свій вибір відстояти в асоціації з народами Європи. Економічно і духовно процвітати. Але знайшовши привіт, йолочку поставі, від камуфляжа беркуту братва. Так палицями піко працювала, що не одна була розбита голова. А кого ж вони били на студентів, всіх тих, хто за Європу виступав. І начати, що тут набор України, що України гімн студентських уст лунав. Не наші їх, не мати народила, а витягнув із пекла сатана, забравши у них душу в клад каміння, і серця людського, мабуть, також нема. І ви всі ті, хто служить Україні, кому доручено на розсвій захищати, ви маєте на розсвій боротити, а не з народом за бандитів воювати. Ви маєте на розсвій боротити, а не з народом за бандитів воювати. Дякую, шановні. Це тому, що ви такі хороші. І тепер пісня, яка народилася тільки декілька днів тому назад, я вже знімав. І ці пісні я попрошу вас допомогти мені заспівати разом. Пісня називається «Майдан». «Майдан» – слово, яке виєднує в собі все. Всіх вас, хто тут сьогодні. Все, що нас оточує, це все одна єдина енергетика, одне ціле.
яке поєднано в одному слові Майдан. Досить люди потеплені, домівка сидіти, і терпіти на руку без щастя й обман. То ще майте сіль, ону піти, та ж приходять всі разом до нас на Майдан. Бо ще мають рости в нас, онуки і діди. Тож приходьте всі разом до нас на Майдан. Майдан. Всі разом. Майдан. Єднає серця наші душі. Я співаю Майдан. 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 Єднає всі, хто не байдуже. Ще раз спробуємо. Майдан. Майдан. Єднає серця наші душі. Майдан, Майдан, збирає усі небайдужі. Тут не можна від голоду і холоду умерти. Вам насиплють борщу, ще й хліб салом дадуть. А якщо рано в горлі у вас пересохло, то гарячого чаю з лимоном налі. А якщо рано в горлі у вас пересохло, так гарячого чаю з лимоном налію. Майдан, Майдан, об'єднає серця наші душі. Майдан, Майдан, і збирає всі небайдужі. Ще раз. Майдан, Майдан, об'єднає серця наші душі. Майдан, Майдан, і збирає усіх небайдужі. Я вклоняюся всім вам, хто стоїть на Майдані, хто не може спокійно не їсти, не спати. Наші палять машини, нас саджають за грати, але владі бандитські нас не залякати. Наші палять машини, нас саджають за грати, але владі бандитські нас не залякати. Майдан, Майдан. Єднає серця наші душі. Майдан, Майдан, збирає усіх небайдужих. Ще раз. Майдан, Майдан, єднає серця наші душі. Майдан, Майдан, збирає усіх небайдужих. Дякую вам також. Дякую. Я гадаю, що ми ще з вами зустрінемось не раз. Тож, на біс. Ну, на біс. Мені б хотілося, коли ми будемо святкувати перемогу, я думаю, ми заспіваємо, поки що ця пісня якось, ну, знаєте, що на Майдані святий закон, а пісня... Наливаймо, братя, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб гулі ми наливаймо. Наші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівонь наші, бо козацька слава кров'ю полита, рука на мечами січена, шаблями мечей та шаблі мина. Наша для мене, то ж нам не так. Наливаймо, браття,
Дякую, я вам також дуже дякую, що Бог давав вам сили, давав вам здоров'я, наснаги, щоб вас завжди відчували себе молодими, ну таким, як я себе відчуваю. Ну, просто, любі ми, тут багато теж бажаючих виступів, багато вам заспівників. І ми ще будемо зустрічатись, я з вами не прощаюсь. До нової зустрічі, добре? Дякую. Друзі, а зараз у нас з вами перед очима, ми будемо з вами, точніше, свідками великого і цікавого таїнства. Я не буду довго про нього говорити, просто я думаю, що для нас всіх це буде приємний, романтичний сюрприз. Я запрошую до слова Андрія з Донеччини. Слава Україні! Уважаемые друзья, хочу, чтобы вы меня поддержали. Я хочу своей девушке, которую зовут Наташа Николаева, предложить руку и сердце. Наташа, я хочу перед всем Майданом предложить тебе свою руку и сердце. Я хочу, чтобы ты стала моей женой. Ты согласна? Да. Спасибо вам большое. Слава Україні! Ну що ж, ми цій парі, яка була створена фактично нас з вами перед очима, можемо побажати тільки успіху, щастя, міцності і кріпості в житті, що ви, або вже навіть ваші діти, бачили Україну абсолютно іншому. А так хотілося б, щоб ви її побачили іншому. Так? Ну що, друзі, зараз така ще важко відійти від таких романтичних хвилин, тим не менше ми рухаємося далі і назад. Попереду будуть не менш романтичні і цікаві виступи, адже я хочу до вашої уваги і на ваш розсуд запропонувати виступ надзвичайно цікавого гурту Cloud Jam, місто Київ, український фолк в сучасних обробках. До вашої уваги! Ви ж танцюєте? Thank you.
точно, як симфонія до долини. Вечері свою ріс розкриє нам, серед баканів темного коріння розстелися, і так не сягодика. Ми продовжуємо наш ефір. До нас в гості завітав Валентин з IT-наметом, який є членом групи, яка розробляє, я так розумію, соціальну мережу майбутнього. Конкурент Фейсбуку і ВКонтакту, який змінить наше життя ще раз, так як нас уже, наше життя вже змінив Фейсбук, викликавши нас всіх на Майдан. Ти можеш коротко розповісти суть цієї мережі? Так, я можу розповісти. Це мережа, по суті, є собою конструктором. Так буде краще. Тобто він є конструктором реальності. Тобто вона прив'язана до певних геологічних сервісів. Тобто ми бачимо навколо, які проблеми можуть відбуватися, і можемо голосувати за певну з якихось проблем. Ми можемо сказати, що мене хвилює яма на дорозі, або мене хвилює відношення лікаря до мене, або ну, будь-яка проблема. Тобто це такий аналог навігатора, це така велика карта, на якій є точки, і в цих точках ми бачимо, які там є проблеми, або якісь переваги, або якісь події. Да, саме, але тут немає такого інтерфейсу, для кожної людини є свій інтерфейс. Є таке поняття як шар, людина вибирає ті шари, які подобаються, і саме під цю людину підстраюється ця система. Тобто є щось в Фейсбуці, є щось в ВКонтакті, є щось в LinkedIn, і певним людям потрібна тільки певна інформація. Щоб не переходити по сотні вкладок, людина може вибрати безпосередньо в одній соціальній мережі, вибрати всю ту інформацію, яка їй саме потрібна зараз. І подивитися цю інформацію і поділитися з кимось. Або побачити, ну, кому з людей ще це цікаво і ще хто може підтримати її в цьому починанні. А скажи, будь ласка, я так розумію, що ця система зав'язана на тому, що я як людина постійно сповіщую мережу про те, де я знаходжусь, правильно? А я так чула, що подібні системи вже існують. Так, дуже багато є систем, які сповіщують про існування. Є Foursquare, є у Шахаді, але розумієте, вони, тобто дуже багато соціальних мереж дають нам якісь певні інструменти, якими ми не вміємо користуватися. Ми ж хочемо зробити один інструмент, який був персоналізований конкретно під людину, і який їй допомагав щось змінити попереду, ну, тобто спочатку навколо себе. І тобто кожна людина, ну, як конструктор, створює якийсь певний інтерфейс для себе, вибирає шар. Тобто є дороги, інтересують її там, наприклад, інтересує політична, медицина чи будь-що. Тобто я так розумію, я як жінка можу написати там косметичні салони, і я таки, йдучи по вулиці, можу розуміти, що там коїться, і бачити відгуки від інших клієнтів чи як. Так, під цю систему створюються додатки на мобільні телефони. І якщо у вас є, наприклад, певний якийсь маршрут з роботи додому, і є якісь зацікавлення, ви хочете як жінка попасти в салон, купити для дитини щось, якусь іграшку, купити якісь продукти, ви можете поставити ці маячки, і коли ви будете проїжджати для місця, в якому є той ресурс, який вам зараз потрібен, це може бути їжа або косметика, у вас з'явиться маяк, що хтось
готовий вам цей ресурс віддати безкоштовно, або ви його можете купити. Тобто, або він там дасть вам якийсь барт за цей ресурс. От таким чином вона діє. І скажіть, будь ласка, я так розумію, що це все ж таки аналог існуючих сіток, а в чому кардинальна відмінність, окрім того, що я можу налаштувати під себе так свої інтереси, відмітити і бачити тільки те, що мені цікаво? Ну, тому що на зараз немає жодної соціальної мережі, в якій голос людини конкретно до якогось місця змінює якусь подію. Тобто я захотів, щоб в мене там була під домом лавочка, або більш якісне було обслуговування в медицині. Такого немає. Тобто багато людей намагалися запустити схожі проекти, але не змогли, тому що сама людина, ще тобто більшість людей мислить шаблоном, і вони не готові до сприйняття реальності, до того, що вони можуть змінювати реальність, що вони можуть об'єднуватися. Наша основна мета – це зламати бар'єр, це нерозуміння того, що коли люди об'єднуються, вони можуть щось змінити. І саме на це створена ця система, і ми хочемо зробити так, щоб будь-яка людина могла це зробити в залежності від її вподобань. Ну, чесно кажучи, ще б треба було дослідити. Можеш, наприклад, ось є людина, і вона хоче там себе біля дому поставити лавку. Що вона далі робить? І що далі взагалі відбувається? Так, я можу це вам розказати. Ну, ось вона знайшла, в неї є якась проблема. Вона знайшла, що її цікавить. Потім вона описує суть проблеми на цьому маячку. Вона може проголосувати. Тобто люди, які дивляться на цю проблему, в яких з'явилися, які цікавляться цим шаром, можуть проголосувати, подобається чи не подобається, актуальна ця саме проблема. Якщо вона актуальна, людина може запропонувати якесь рішення для вирішення цієї проблеми. Або надати ресурс, надати якусь певну компетенцію, або просто описати, як це вирішується. І якщо цю проблему можна вирішити не грошами, а, наприклад, якимись ресурсами, можна декомпозувати цю проблему на певну кількість якихось мілких речей чи мілких компетенцій, які потрібні людині. І кожна людина може якусь частку привнести. Тому що в нас, по суті, людина є об'єктом цієї системи, в якій є активні і пасивні компетенції. Пасивні – це якесь житло, автомобіль, там, комп'ютерна техніка, гроші. А активні – це вміння, наприклад, розмовляти українською мовою, психологія, програмування, будування, там, вирізання лобзиком. Перепрошую, я хочу зараз оголосити для тих, хто просто нас слухає і не читає чат. Зараз відбувається в Києві протистояння між Беркутом і автомайданівцями. Це відбувається на проспекті Перемоги 109. І автомайданівці постійно звуть на допомогу. Тобто, хто зараз обладнаний машиною і рішучістю, вирушайте, і є в Києві, вирушайте на проспект Перемоги 109. Добре. Тобто, з того, що ти казав, я розумію, що це буде якась така гібридна система, сайт, мобільна версія. Як це буде? Про залізо будуть, в принципі, самі технології, які ми хочемо використовувати, це усі існуючі технології, я зараз більш подробно розповім. Ми використовуємо карти, це буде карти або Google, або Nokia, або Yandex. Зараз будемо вести активну переписку з компанією Nokia і Google. Створюємо веб-портал в Java, там PHP, HTML,
активними. Також в нас є мобільний додаток для кожної популярної телефонної системи, там під iPhone, під Android, під Windows Phone. І якщо там буде інші системи, під них теж будемо створювати. Точно так же плануємо зробити додаток під кожну з популярних операційних систем. Також є в багатьох соціальних мережах така ось можливість бути розробником, наприклад, як Facebook. Ми також створимо додаток, який зможе витягувати ту інформацію, яка є в соціальній мережі по персональним даним людини, і використовувати її в системі, щоб більш подробно описати проблему чи людину. Ну і хочемо домовитися у підтримці таких гаджетів, такі як смарт-часи, Google Glass та інші, які допомагають щось побачити, швидко якусь інформацію і накласти її на реальний світ. Також хочемо зробити голосову підтримку, щоб можна було шукати безпосередньо голосом певні якісь проблеми або шари, які у вас є. І ось, наприклад, я ось тут глядачі не можуть бачити, а я ілюстрував, що появилася проблема ями, хтось запропонував рішення, і яма зникла. Тобто суспільство дізналося о проблемі, запропоновано рішення, ресурси для вирішення, і було вибрано якесь найкраще рішення, за яке проголосувала більшість, і при цьому отримали зміну реальності. І як слідство ми побачили, що рейтинг тих людей, які в цьому проєкті приймали участь, він суттєво підвищився. А рейтинг в нашій системі – це, в принципі, ключова позиція, але вона розмита. Тобто рейтинг, він є як і професійності, так і відкритості, так і активності, так і довіри цієї людини. Тобто якщо в нашій системі людина відкриває максимум персональних своїх даних, їй нема чого скривати від усіх, навіть якісь певні медичні речі, наприклад, про їх хвороби. Це з одного боку, це можливо, може декого лякати, тобто, якщо там я якісь дані медичні про себе відкрию. Але якщо подивитися з іншого боку, якщо людина, грубо кажучи, якийсь нещасний випадок трапляється, система бачить, що з людиною щось не так, і якийсь небайдужий медичний працівник може побачити групу крові, побачити, як алергія на певні препарати, і врятувати життя цієї людини. Тобто один із таких от головних меседжів цієї системи, що відкритість в намірах і взагалі відкритість, вона набагато краще, ніж приховування якихось певних фактів. Як я вже зараз пробую зрозуміти, це така трошки навіть на Майдан схоже. Тобто спроба така самоорганізації, коли одні заявляють проблему, інші дають рішення, і якби разом всі отримують якусь користь. Всі задоволені, так? Да, я повністю з вами згоден. Майдан, це той Майдан, який був в грудні, він дуже чітко ілюструє того, що можна нічого не мати, прийти, отримати свою ланку в якійсь спільній справі, допомагати вирішенню цієї спільної справи і бути насправді щасливим і розуміти, що ви можете змінити цей світ. Ось там питають у нас глядачі, де можна почитати про детально. Більш детально, в нас є сайт Social Hyperlink, але ми зараз, він був зроблений на движку у Шахаді, зараз ми його починаємо переробляти. І ми, в принципі, зараз активно додаємо людей, просимо приєднуватися до нас, можна кажучи, щоб реалізовувати якісь певні ідеї, тому що ми розуміємо, що, можливо, ми теж десь помиляємось, нам потрібні цікаві ваші думки, що треба змінювати, тому що основний меседж, що система буде змінюватися. І почитати, в принципі, в Фейсбуці в нас є
група, там, де ми більш детально це все описуємо, але в нас є ну, російською це опасіння, що хтось зробить з нашої системи якусь комерційну структуру і почне на ній заробляти гроші. Тому ми, в принципі, ну, перше ніж давати доступ до всіх цих матеріалів, ми хочемо лично поспілкуватися з людиною, щоб зрозуміти, що вона ну, дійсно хоче допомогти суспільству, а не просто зрозуміти, як з цим інструментом заробляти гроші. А такі приклади в нас вже були. Ну, на якому етапі зараз система? Коли вже ми її побачимо? Роблено, запущено? Я думаю, що до 1 березня вона вже буде більш-менш перша бетка. І ну, це все залежить від того, насправді ми дуже хочемо, щоб до нас приєдналося медіа і щоб якихось люди, які можуть професійно зняти ролик, можливо, це навіть навіть комп'ютерній графіці, який покаже, ну, як може змінюватися світ, коли певні люди прагнуть щось зробити. У нас вже є написані сценарії. Ну так, я більше займаюся технічною реалізацією. У нас є ідеологічний наставник, який був перший, хто сказав, з чого потрібно починати. Це Валерій Євтушенко. І ну, ось ми разом з ним працюємо, доповнюємо. І на цьому етапі ми зараз хочемо знайти якийсь медіахолдинг або медіаресурс, який нам допоможе створити цей меседж для суспільства, щоб вони приєднувалися. Тому що ми розуміємо, що в цьому проєкті будуть приймати участь люди, які ну, зрозуміють, на що він може впливати і саме яким чином. І саме таких людей шукаємо. А скажіть, будь ласка, ви все ж таки хочете зняти саме відеоролик? Тобто ви хочете популяризувати цей проєкт через телебачення? Так, ми будемо популяризовувати через інтернет, але не всі користуються інтернетом. І остання наша ідея, і вона прийшла саме сьогодні десь в день, ми хочемо зняти ролик і показати. Насправді, знаєте, існує ролик, який схожий, там, де збирається мобільний телефон по якимось певним частям, там людина вибирає бренд, людина вибирає камеру або Bluetooth і робить собі смартфон, який їй потрібен. Так само людина робить якийсь віртуальний світ, в якому вона хоче жити, а потім дивиться, як цей віртуальний світ перетворюється на реальний світ. А таке питання, ви не боїтеся, що за допомогою цього додатку мобільного люди стануть контрольованими, тобто, що це попаде вся інформація до спецслужб і здійсниться такий кошмар майбутнього страшного, де всі будуть контрольовані? Да, ну є така загроза, але це тут залежить від кількості людей, які долучаться до цієї системи. Тому на першому етапі там будуть насправді ризикові люди, які будуть повністю відкривати якісь дані, яким ну, немає чого втрачати і які будуть піддаватися ризику. Але розумієте, що коли буде перше наїзд на таку людину з спецпідрозділів, воно дасть великий резонанс. Так само, як це було на Майдані, коли били студентів та били дітей. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якої критичної величини має досягти ця мережа для того, щоб вона вже стала безпечною для всіх? Ну, я прогнозую так, що ця мережа, вона буде, якщо вона буде розвиватися, вона буде розвиватися, це буде геометрична прогресія. Тобто це буде одна, дві, чотири і так далі людина. І це буде спочатку Україна, ми хочемо, а потім це буде весь світ. Ми вважаємо, що якщо ми почнемо розвивати цю систему, ми можемо повністю змінити суспільство світу на більш прозоре, на більш відкрите. Тобто змінити основні ресурси в тому, що в нас основний ресурс – це не гроші, не капіталізм, і навіть не інформація, а все ж таки рейтинг людини, яка може щось створювати. А, тобто ви все одно, ну, все одно першими це були ризиковані люди. Скільки цих ризикованих людей має зібратися, щоб почався цей ефект геометричної прогресії?
це має зібратися команда людей, які зможуть випустити першу бету, яка хоча б ж має відсотків 30-40 того функціонала, про який я кажу. Тобто, я думаю, що це людей 50. І свідомих, і які зможуть також знайти таких свідомих людей, які можуть приєднатися до цієї мережі. І тут, розумієте, тут можливо є аналогія з сетєвим маркетингом, але з сетєвим маркетингом там є якась схема, тобто, по якій кожен щось робить. Тут такої схеми нема, тут є якась спільна мета – змінити світ. І людина сама повинна зрозуміти, чим вона може допомогти проєкту. Ми можемо дати їй напрямок, в якому потрібно працювати, в залежності від компетенції. Тобто в нас є бачення, що робити, наприклад, журналісту, тобто, як саме їм доносити інформацію, що робити програму. Це цікаво, що робити журналісту? Що робити журналісту? Журналісту, по-перше, якщо він розуміє, як діє система і на що вона орієнтована, просто казати про це, як діє система, і допомогти нам зняти ролик про цю систему. Тому що самі ми це не зможемо зробити. Добре, розумію. Скажіть, тобто ви особисто є людиною, яка вірить в те, що комп'ютерні технології можуть змінити весь світ на краще? Так, я сам саме така людина, і дуже багато людей з IT на мету, які вважають, що в принципі є якісь IT-принципи, якщо це в технічні терміни, це є ETL і COBIT. Це міжнародні стандарти, які допомагають керувати IT в компанії. Дуже великих компаніях є BCM, Business Continuity Management, які допомагає показує, що треба робити, щоб бізнес працював. Тобто він аналізує ризики припинення бізнесу і вирішення таких от питань. Так ось, є методики, які вже діють в світі, і якщо айтішник керує якусь систему, він може чітко зробити якусь декомпозицію, чітко розподілити ролі і зробити так, щоб система працювала і він був не потрібен. Саме ці принципи ми хочемо перенести на рівень суспільства. Ви, я так розумію, працюєте як волонтерський, на волонтерських засадах, так? Наша система чи система в IT-наметі? Наша система, в принципі, да, ми спочатку працюємо на волонтерській, і в принципі ми також шукаємо інвестора, але ми розуміємо, що під амбіцією цього проекту потрібен дуже великий інвестор, який, це може бути Google, Microsoft, такого рівня, який може нас захистити, якщо ця система підійде, то, що казала Лідія, з приводу того, як захистити людей, якщо в них буде персональні дані, як захистити саму систему від тих схем, які робить влада там по захопленню бізнесу і інше. Ось саме під це потрібен інвестор, і можливо це буде якраз людина з Google, яка придумала систему Ingress, іграшку, там де люди бігають і борються з темними силами в порталах. Так що, шановні глядачі, якщо у вас там є знайомі багатенькі інвестори рівня Microsoft, то підходьте до IT-палатки. Взагалі, кого можна попросити, може, кого треба, які спеціалістів може? Що треба взагалі для цього, для допомоги? Для допомоги, по-перше, потрібні люди, які розділяють цю ідеологію і які розуміють, як працює інструмент, коли людина задає певну проблему і бачить резонанс, що це, що це локальна проблема, як люди для цього. Якщо людина розуміє саму проблематику і готова допомагати, можливо, це юридична якась допомога, можливо, це дизайнерська допомога, можливо, є програміст, який почув, як конкретно якийсь певний маленький модуль реалізувати. Ми, в принципі, відкриті для усіх. Я тут мені дорікають, що ми не цікавимося Майданом. Наразі на самому Майдані йде концерт, тому ми зараз не приділяємо такої великої уваги сцені і концерту.
А друга камера спільнобачення, якщо ви в чаті, ви бачите на сайті внизу ряд камер, і там друга зліва камера є на проспекті Перемоги, є біля Беркуту. Наші журналісти, на жаль, це не я, я теж хотіла б бути там, але я тут. Я тут веду розмову про те, що ви чуєте, а інші журналісти, вони на місці подій і наживо зараз стрімлять в інтернет все, що відбувається. Тобто, якщо вам цікаво, що там відбувається, будь ласка, включайте другу камеру знизу, і ви будете все бачити. А всіх свідомих киян, які обладнані автомобілем та рішучістю, я закликаю дослухатися до цих закликів. Це вже тавтологія, але беріть участь у протестах на проспекті Перемоги 109. Зараз робиться історія. Можливо, це і є той безпереламний момент, про який розмовляли ми тільки що в студію. І ми всі дуже один один потрібному. Тобто в результаті цієї бесіди я зрозуміла дві речі. Є люди серед айтішників, які вірять в краще майбутнє. Вони роблять зараз конкретні кроки заради цього. Вони будують зараз систему, яку всі ми зможемо використовувати і яка покращить наше життя. І друге, на диво виявилось, що телебачення все ж таки існує. І айтішники хочуть рекламувати свою цю систему на телебаченні. Мені це дуже цікаво. Тобто система буде у відкритому доступі? Так, система буде повністю у відкритому доступі. Вона є ще, в принципі, кожен, хто буде приймати участь, в нас не буде такого відкритого лідера в цій системі, тобто вона ще буде децентралізована. Тобто кожна людина, яка зробить свій вклад, вона буде частиною цієї системи, і право власності цієї системи не буде належати комусь конкретній особі, це буде суспільна система. Наразі схоже з Linux-ом чи з чимось такого рівня. Добре, тобто Social Hyperlink, це моя назва. Так. І це досить цікаво, і ми всі з нетерпінням чекаємо, що ж це буде. Так, якщо є якісь питання, ви можете задавати в групі IT-намету, в групі Майдан Хакатон, в групі Пряма взаємодія, або писати безпосередньо до ідеологів цієї групи, це я, Валентин Трофименко, наш головний ідеолог, Валерій Євтушенко і наш комерційний директор цієї системи, це Максим Карасік. Всі ці люди являються ще координаторами IT-намету. Дякую за розмову, цікава розмова. Oh!
Бажаємо Києва. Thank you.
Дякуємо. Дякую. Що наші майданівські руки доберуться і до цих просторів, і обов'язково ми з вами будемо чути і насолоджуватись нашою чудовою, гарною українською піснею. Ви знаєте, брати і сестри, ми з вами потрошечки підвигаємося до 12-ї години, у нас буде завтра особливий день, скажімо так, але про це не від мене. Зараз я хотів би, щоб ми з вами звернули увагу на екран і ще трішечки наповнилися настрою, позитивними нотками від того гумору, від того вертепу, віду вертепу, який ви зараз побачите. Друзі, увага на екран. Доброго вечора, з вами Ант. Ми тут налаштували трошки центральну трансляцію. Ви зможете в маленькому вікні бачити те, що зараз відбувається на нашій екшн-камері. Це йде трансляція з блокування автомайданом автобусів «Беркут». Також нам тільки що передзвонив глядач, повідомив, що зі сторони Нивок їдуть два автобуси з військовими. В яку сторону вони їдуть, ще невідомо. Тобто вони ще не доїхали до проспекту Перемоги, але вже їх там помітили. От, прохання, хто має зв'язок з автомайданом, передзвонити і повідомити, щоб моніторили. Дякую. Три вращанця.
шкода. Пьяный страдать не станет, как мы там живем, как державу дерибаним, а на них плюем. Ты москаль любовишь нас, у нас есть люд настроенный ужас. Як бы их? Я тебе деньжат подкину. Не надо ныть. Постарайся Украину снова наклонить. Я до рискощи прыгаю. До статуи на гибли. Дайте гроши нашими. Я продам вам мим. Я уверен, что сейчас массы подолать. Треба серед этих масс мим підірвати. Ты, Азіев, почекай. Бомба – це не кльово. Потім світу об'ясняй про свободу слова. Краще ти вночі, доки соль. Ще я з вулиці кущі натов оточи. Ти дідушо, візьмуть подобиць і погладять діточок лагідно по спинці. А коли ці дітлахи будуть утікати, треба бімбу, ой, куди буде їм запхати. Забирай ту бомбу вже, я з тебе турею. Бомбу вже, бомбу вже, гірша ідея. Незабаром в Україні той три дня розстануть, і дорослому дитині краще буде стати. Без кордонів будемо жити, менше повідатись, зможе вільно говорити, пересуватись. Економіка зросте влучно, як дорожа, на Ірану велика. Кануть віду хабарі, полюціонери, нечесні лихварі, міліціонери, збудить їх вогонь ідей. Витягне з багнюки, не до грошей, до людей, враз протягнуть руки. Ех, раз і ще раз ми отримали наказ, щоб кийками, кулаками показати майстер-клас. Люди добрі, зупиніться, розбрату не треба. Ви ж родина, схаманіться, згляньтеся до неба, Бог все бачить, Бог все чує, Бог нас єдиний. Разом подарує щастя Україні.
Дуже, так. Ей, ми двоє.
Януковичу і іншим прихвостням цієї влади. Ми з вами підходимо до півночі. Я був радий з вами провести цей час. Я маю честь передати слово Руслані і його команді. Прошу, Руслан. Добрий вечір всіма. Я дуже рада, що ви є на Майдані. Для мене це велика честь, що ви залишаєтесь на міському Майдані сервувати. Зараз я можу подзвонити одній людині і вивести її на мікрофон у наш такий традиційний спосіб. Тому що на проспекті Перемоги, здається, автомайдан оточив, не знаю, щось там знову зверху там відбувається. Зараз секунду. Софія, так, що є Майдан? Можете описати всю ситуацію, те, що ви бачите? Так, сьогодні проходить фото. Засадницького районного обіцю комісії на 27 кілометрів. Почала там право не кандидувала, де люди стати. Так, це саме недавно, вона 2 роки назад як була відкрита, але просто у нас тут немає велике питання для сьогоднішнього Майдану, бо там відбували цей суд. Люди з Майдану, люди з автомайдану. І після цього мирного пікету під судом люди не хотіли розходитись, і батько почав силою їх розштовхувати, потім застосовував дубинки, і це все показує в прямому ефірі на Ютубі. Просто хтось з журналістів, і тепер працював громаді. Тобто люди це бачили. Потім після того, як цей батько, який вбив цих людей під судом, поїхав додому, вже під'їхав машини автомайдану і дійсно блокували на проспекті Перемоги. Беркут почав бити журналістів і протестуючих на автомайдані. Транслюємо в прямому ефірі. Зареєстрований в Україні, щоб ви розуміли. І ці сайти не несуть жодної відповідальності за інформацію, яку вони в себе вставлять. Робиться це так звані фейкові сайти. Робиться це для того, щоб саме з цих сайтів прозвонялася інформація далі по інтернету. Значить, я вас дуже прошу, всі офіційні заяви робляться офіційними людьми, робляться на цій сцені, робляться на наших офіційних ресурсах,
тільки з наших офіційних ресурсів можна брати правдиву інформацію. Якщо інформація невідомо звідки, невідомо як, потрапила невідомо куди, і це хтось пересилає один одному, будь ласка, перевіряйте, звідки ця інформація, швидше за все, це зараз буде час, я вам хочу сказати, зараз буде найважче. Тому що не сьогодні-завтра там обіцяли, що буде похолодання, це раз. Друге, дуже багато людей, які вже змучилися і сказали, а, ми не думали, що так довго буде революція, так довго ми будемо стояти на Майдані. А багато різних речей говориться вголос. Сьогодні я хочу вас всіх привітати, зараз є 00:00, рівно 50 днів, як особисто я стою на Майдані. Рівно 50 днів. 22 листопада я вперше вийшла на Майдан, коли я прочитала в інтернеті заяву Азарова, що ми не йдемо в ЄС. Я хочу підкреслити, що зараз починається дуже важкий період. Перше, зараз будуть залишатися вже найбільш витривалі. Це, от ми зараз стоїмо, ми можемо справді плескати самі собі, що в нас не здали нерви, що ми витривалі, що ми не секунди не похитнулися, незважаючи на всі провокації і на будь-які негаразди, які відбувалися, відбуваються і будуть відбуватися. Що Бог дає нам велику віру і велику силу. І ми знаємо, чому ми тут стоїмо. І ми протестуємо. Це є наш мирний протест. Мирний протест – це єдине, що буде і нас самих об'єднувати, і нас самих тримати, і пригортати будь-яких. Навіть людей, які ніколи не співчували і навіть не вникали в нашу ситуацію, це єдиний шлях, яким ми доб'ємося перемоги. Я вірю в перемогу, я точно знаю, що воно буде. І я знаю, що це не просто слова. Моя віра дуже сильна, і дякую, що ви, от ви мені даєте віру і силу. А я буду пробувати завжди її давати вам. Вночі дякую, що ви прийшли, і я хочу, щоб ми зараз послухали унікальні дзвони Махайлівського собору, які ми спеціально записали і зняли, для того, щоб кожну рівну добу починати саме з тих дзвонів, які нас врятували під час штурму 10 грудня. Саме той самий хлопець, той самий чоловік Іван, який дзвонив тоді 3 години, саме я його особисто попросила, щоб він записав для нас початок нової доби і ці дзвони, які ви зараз почуєте. Наші ліхтарики. Всі приготували ліхтарики на Майдані. Вони нам дуже необхідні для того, щоб всі бачили, скільки нас є, і що наша віра ніколи не згасне. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Доля, світ
Добре, кияни, ви зараз бачите на нашому сайті сцену, центральний канал. Я зараз знаходжуся в палаці і збираюся вирушати на проспект Перемоги. І мені здається, ми сьогодні розмовляли вже з двома людьми, які сказали, що наразі ми знаходимося в переломному моменті. І в цьому переломному моменті, можливо, він сьогодні, можливо, ні, а можливо і так. І, можливо, та людина, яка залишиться вдома, це була та людина, яка нам була потрібна на проспекті Перемоги. Тобто я прямим текстом закликаю киян підтягнутися до проспекту Перемоги 109. І я закликаю вас нікого не бити, не кидати нікуди ніякі пляшки з запальною сумішшю. Я просто хочу, щоб ми там були, тому що наша спільна увага, вона діє. Просто маса, скільки я з людьми розмовляла, які були на барикадах, я сама не штурхалася на тих барикадах, але я розмовляла з людьми, які тут були під час цього штурму 11 числа. І вони були одинокими, доки вони не побачили цих людей, киян, які почали стікатися по Михайлівській, які з'явилися на гірці. І так само це побачив Беркут, так само в своїх оперативних спостереженнях побачили це спецслужби, які фіксують кількість людей. І починаючи з певної кількості, вони просто-напросто не будуть починати агресивних дій, тому що це для них за великий ризик і за великий іміджевий удар. Ми просто маємо шанс нікого не бити, нічого не робити протиправного. Ми просто маємо шанс вночі виїхати, прогулятися не Хрещатиком, а проспектом Перемоги. Бачите, вже на ношах когось понесли. І ми просто можемо перешкодити тому, що політься кров. Просто своєю присутністю. Я хочу сказати, що на Майдані зараз залишилися люди. Мені не хочеться сказати, що це труси і якісь пасивні істоти. Просто-напросто ми маємо і тут барикади, ми маємо і тут палатки, і ми маємо і тут Майдан, і певна кількість людей, яка, я впевнена, в душі хотіла би бути на проспекті Перемоги, вони знаходяться тут, і вони захищають нас тут. Але ті люди, які є мобільними, ті люди, в яких є транспортний засіб і друзі, вони можуть своєю появою на проспекті Перемоги перешкодити тому, щоб пролилася велика кров і сталося велике зло. Тому що ми чуємо про якісь таємничі автобуси, які централізовано туди підвозяться, і так звані вони, сили Мордору, вони стягуються до проспекту Перемоги. І я сподіваюся, що сили світла також там підтягнеться. Люди, я вважаю, що те, що зараз відбувається, воно має і позитивну сторону. Дивіться, що відбувається. Сьогодні троє людей отримали по 6 років ув'язнення за спробу
ушкодження пам'ятнику Леніна, по якому була постанова, що він має бути знесеним. І вся доказова база в цьому процесі, вона базується лише на свідченнях однієї людини. І це в той час, коли Верховний суд, він сьогодні ж замовив собі пластикових вікон і дверей на 24 мільйони гривень. І громадськість наразі вона демонструє своє відношення, своє ставлення до подібних дій суду. Зрозумійте, що зараз за ґратами залишаються ще люди побиті, безневинно побиті на Банковій. Зараз за ґратами є політв'язні, і їхня доля, вона не зрозуміла. І просто я думаю, що єдине, як ми можемо їм допомогти, як ми можемо повпливати на долю невинно закритих в тюрму людей, це показати своє ставлення, як це роблять зараз люди, які знаходяться на проспекті Перемоги 109. І я наголошую, що для цього не потрібно ніяких насильницьких дій, не потрібно нікого бити, не потрібно нікуди нічого кидати і таке інше, просто самою своєю присутністю. Ми показуємо, скільки нас. Ми демонструємо, що застосування сили, воно безперспективне, тому що застосування сили працює тільки тоді, коли нападаючі у більшості. І весь цей беркут, всі ці водомети, вони не є в більшості. Ми просто маємо показати, скільки нас, і вся ця зброя буде складена, сяде в свої автобуси і поїде в свій зоопарк. І поки я залишаюся в палаці, і чи не зібралися люди, які зі мною рушають на проспект Перемоги, я хочу з вами, шановні слухачі, які дивляться зараз головний сайт, поділитися історією з власного життя. Мені було колись десь років 10, і я така була невеличка, і я йшла по вулиці, і я бачила, як людина кричала. І я бачила людей, які йшли по тій самій вулиці, це було в Черкасах, в центрі. І вони якось так всі йшли спокійно, і ніхто не реагував. А ця людина десь в темряві, в якихось там такі маленькі будиночки одноповерхові, вона кричала. І я була шокована, і в першу чергу я була шокована тим, що ніхто ніяк не реагував. Я в цьому шоці, я пам'ятаю, що я прийшла додому до своєї бабусі, і в нас вдома був телефон, і я б могла викликати міліцію, але я цього не зробила. Я цього не зробила, тому що свої 10 років це перевищувало мої якісь, я не знаю, можливості мого мозкового комп'ютеру. І в першу чергу, тому що я бачила, що всі люди ходять повз цей крик мовчки, ніяк не реагуючи. Я така думала, я зателефоную в міліцію, що я маю сказати. І в цих роздумах, що я маю сказати, пройшов час, потім я лягла спати, і потім пройшли роки, і вже минуло більше 20 років з того дня. І я досі пам'ятаю той жах і ті відчуття того сорому, який я носила в собі ще дуже багато років. Тому що цей крик був жахливий, і я нічого не зробила, і я не знала, що зробити. І сьогодні, зараз проходячи по Майдану, я побачила трьох людей в жилетках з написами «Народні депутати». Вони так спокійно йшли кудись по цьому Майдану. І це мене повернуло в ту ситуацію 20 років тому, коли теж люди
повз нас мовчки йшли, не чули того крику. І це мене злякало. І я сподіваюся, що зараз уже з часом я стала дорослішою. І я знаю, що треба зробити. Я знаю, що коли щось скоїться неправомірне, коли щось скоїться погано, треба не мовчати, треба принаймні підійти ближче і зробити, що можна. Наприклад, подивитися, спитати, що коїться. Наприклад, під'їхати просто на проспект Перемоги 109. Так, і зараз тут був дзвінок в студію, і нам сказали, що є якісь люди вже під'їжджають, підтягуються на проспект Перемоги. І я хочу сказати, чому я розказала цю історію свого дитинства. Я хочу сказати, це мені важливо. Ну, це згадка про цю історію, коли я не допомогла, вона була такою болісною багато років. І я просто хочу застерегти всіх слухачів, які є в Києві, які мають автомобілі і мають хоча б трошки рішучості, від того, щоб вони ще довгі роки не думали, я міг би прийти і цього б не сталося, я міг би бути там і Янукович не був би пожиттєвим президентом разом його з дітьми і онуками. Тому що зараз ситуація така дуже тендітна, ми маємо 50 на 50 або ми переможемо або нас, а про це навіть і думати не хочу. Так, Яна, я прощаюся з вами на деякий час і відбуваю на проспект Перемоги 109. Чекаю вас там.
068, 54, 81, 241. І телефон для тих, хто має оператор лайв, 063, 33, 79, 574.